Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини. У студії Богдана Сарабун, сурдопереклад Надія Коцовська. Дивіться у випуску. П'ятсот чоловіків віком від 20 до 27 років з Тернопільщини планують призвати в Збройні сили України. Забрати до армії можуть тих, хто планує вступити на магістратуру. На Тернопільщині розпочали ремонтувати ділянку дороги М-19, що сполучає Тернопіль і Теребовлю. Рух транспорту від Мишковичів до Дружби перекрили. У Тернополі стартувала акція «Щасливі домашні улюбленці». Люди розповідають про своїх домашніх тварин у Фейсбуці. П'ятсот чоловіків віком від 20 до 27 років з Тернопільщини планують призвати в Збройні сили України. Про це повідомив новинам виконувач обов'язків обласного військового комісара Олександр Скумбрій. Він розповів, призов триватиме до кінця липня. Відправка призовників на службу в армії відбуватиметься без урочин. Олександр Скумбрій каже, це пов'язано з карантинними вимогами. Перша відправка з призовного пункту, обласного призовного пункту, який знаходиться в Тернополі, відбудеться 15 червня. Географія відправлення команд дуже широка, і в Дісні будуть хлопці наші приходити службу, і в Старичах, і в Полтаві, і в Миколаєві. В основному будуть направлені до підрозділу Збройних сил України, Державної спеціальної служби транспорту, прикордонних військ та Національної гвардії. Розподіл, хто куди поїде, вирішує Генеральний штаб, відповідно, в козілок, який вони раніше нам направляли. Тестування на антитіла до коронавірусу робитимуть тільки тим, кого після медкомісії визнають придатним до військової служби, розповів заступник голови позаштатної військової лікарської комісії обласного військкомату Василь Зарівний. У зв'язку із ситуацією, яка склалася в нас в області та в Україні в цілому, пов'язаною із поширенням коронавірусної інфекції COVID-19, медичні огляди призовників проводяться із дотриманням загальних санітарно-епідеміологічних заходів. З метою недопущення поширення коронавірусної інфекції в Збройних силах України всім призовникам, які будуть призвані на строкову військову службу та відправлені у військові частини, додатково буде проводитись тестування біоматеріалу на наявність антитіл класу імуноглобулін М до вірусу SARS-CoV-2 методом імуноферментного аналізу. Заступник начальника відділу комплектування та призову обласного військкомату Юрій Дмитрів розповів, кому надають відстрочку від служби в армії. Районними призовними комісіями надаються відстрочки по таких напрямках. Це за сімейними обставинами, тобто призовники, які одружені, мають на вихованні одну дитину до 3 років, або двоє і більше дітей. Також ті, які, в яких дружина вагітна, або дружина інвалід, чи дитина, не дай Бог, інвалід. Також в яких є непрацездатні батьки, обидвоє непрацездатних батьків, якщо немає інших людей, які відповідно до законодавства повинні доглядати цих батьків. Тобто, якщо в нього немає ще рідних братів, сестер. Юрій Дмитрів також каже, тих, хто отримав повістку, але до військкомату не прийшов, штрафуватимуть. При першому порушенні сума штрафу від 85 до 119 гривень. При повторному порушенні від 119 до 180 гривень. Нагадаю, весняний призов мав розпочатися 1 травня та завершитися 31 липня. Через коронавірус він розпочався 25 травня, а завершиться без змін 31 липня. У липні тих, хто планує вступити на магістратуру, можуть призвати на строкову службу. Про це розповів виконувач обов'язків обласного військового комісара Олександр Скумбрій. Вступна кампанія розпочнеться в серпні, розповів секретар приймальної комісії Тернопільського педагогічного університету Юрій Дрівніцький. Чи є документи, які підтверджують, що призовники мають вступати до вишу, з'ясовувала Діана Ярошенко. Це Максим Ковальчук. Хлопцеві 21 рік. Він закінчує бакалаврат і планує вступити на магістратуру в Тернопільський педагогічний університет. Каже, повістку до армії ще не отримував. Студентський у мене закінчується 30 червня, тому після цього часу я вже не буду офіційно студентом.
Мені поки не відомо, чи я отримаю якусь довідку чи документ, яка надасть мені можливість без проблем навчатись надалі і не думати про призов. Заступник начальника відділу комплектування та призову обласного військкомату Юрій Дмитрів каже, у призовника має бути довідка, що він подав документи на вступ до університету. Якщо призовник прибуває і приносить відповідну довідку, що він поступає на навчання в магістратуру, і тоді розглядається районною призовною комісією питання щодо надання йому відстрочки. Секретар приймальної комісії Тернопільського педагогічного університету Юрій Древніцький каже, довідку вступника можуть видати в університеті тільки коли вони подали документи. Яку довідку надавати вступникам на магістратуру чи на бакалаврат після закінчення училищ у липні, не знає. Вони мають право продовжити це навчання. Я думаю, що їм буде це право надано зі сторони держави якимись відповідними документами і роз'ясненням. У Тернопільському технічному університеті є 591 вступник на магістратуру призовного віку, каже заступник секретаря приймальної комісії Володимир Клендій. За його словами, зараз ці студенти можуть отримати лише екзаменаційний листок про складання єдиного вступного іспиту. Ось тут у нас такі екзаменаційні листки ми їм видаємо. В довідці буде вказано прізвище, ім'я по батькові, що вступник вступає, і номер справи, під якими шифруються його документи в нас. 1 липня він здає екзамен, а тоді вже видамо цю довідку. Абітурієнти, які здають єдиний вступний іспит на початку липня, зможуть показати довідку про це військовій комісії. Тоді члени комісії ухвалять рішення, чи призвати їх, розповів виконувач обов'язків обласного військового комісара Олександр Скумбрій. Декан фізико-математичного факультету педагогічного університету Мирон Гром'як каже, педагогічні спеціальності єдиного вступного іспиту не складають. Після подачі документів вони складатимуть два іспити в університеті – з іноземної мови і фаховий – в кінці серпня. На фізико-математичному факультеті 21 такий випускник. Ми дуже занепокоєні такою ситуацією, оскільки і так загалом дуже гостро стоїть проблема сьогодні із вчителями фізики, математики, інформатики. Якщо, не дай Бог, так складеться ситуація, що наші хлопці, військкомат буде десь в липні місяці викликати на призовну комісію, і це цілком абсолютно допустиме, то, звичайно, ми можемо втратити наших потенційних магістрантів. Начальниця обласного управління освіти і науки Ольга Хома повідомила, що Міністерство освіти і науки поки що не оприлюднило жодних документів, які б надавали вступникам право на відстрочку від призову. Діана Ярошенко, Марта Журавель, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Поблизу села Таурів Козівського району щойно пройшов смерч. Про це нам повідомив очевидець Михайло Димкович. Ось відео, яке він відзняв. Бачила смерч також жителька цього села Оксана Бойко. Вона надіслала нам свій коментар. Він тривав приблизно хвилин 10. Він з цієї сторони проходив, що знаходяться дмухівці та козлів. Я якраз цей час була на городі. Правда, було дуже страшно. І надіялася, і думала, що не піде на Таурію, він не пішов на саме село. І він був буквально від мене на кілометрів. Півтора-два від сели. Було дуже страшно, тому що я таке побачила вперше. Інформацію про смерч нам також підтвердили в обласному гідрометцентрі. За словами метеорологині Оксани Озимки, вони з'ясовують деталі. За словами речниці пожежно-рятувальної служби області Ірини Крупи, рятувальників жителі села наразі не викликали. Більше про це ми розповімо вам завтра. Також слідкуйте за оновленням на нашій сторінці «Суспільне Тернопіль» у Фейсбуці. На Тернопільщині почали ремонтувати ділянку дороги М-19, що сполучає Тернопіль і Теребовлю. Про це сьогодні повідомив виконувач обов'язків начальника служби автомобільних доріг області Ігор Раїнчук. За його словами, ремонтують 17 кілометрів. Рух транспорту від Мишковичів до Дружби перекрили. Як ремонтують дорогу, бачила Світлана Лазорик. Це дорога М-19. Тут, поблизу сіл Мишковичі та Воля, 7-ї години знімають асфальт, каже виконроб Володимир Кремінський. Почали фрезерування асфальтобетонного покриття, демонтаж прикромочних лотків.
встановлення дорожніх знаків, розбивочні роботи. Геодезист Ігор Федорів вимірює дорогу. Каже, щоб знати реальну відстань ділянки, яку ремонтують. Щоб знати, де буде віз дороги, щоб знати, які об'єми за день зроблено. Після того, як ми пройдемо, то простіше буде тоді визначати, скільки там сфрезували, скільки заасфальтували за день по тих стовпчиках, які ми зараз б'ємо. Та це робиться з такою метою. Вже наміряли наразі 2 кілометри дороги. За словами виконроба, сьогодні працює 4 екскаватори, 20 машин та 2 навантажувачі. На одному з них – Василь Балабан. От ми старі відливи забираємо, а будемо ставити нові. От бачите, за годину часу ми який період вже зробили роботи. Триватимуть ремонтні роботи 2-3 місяці, каже виконувач обов'язків начальника служби автомобільних доріг області Ігор Раєнчук. Тендер відбувся на повністю протягом до 395-го кілометра. Це підходимо під Чубків, але зараз, згідно постанови Кабінету міністрів, на цю дорогу виділено 700 мільйонів, і зараз підрядна організація на 700 мільйонів розпочала роботи від 345-го кілометра до 328-го. Зараз якраз тут зроблено, якраз на першу категорію проводяться роботи, автомобілі, повністю ця дорога закрита, проходять повністю по дорозі Т-20-20. Тут потім вже, як піде ближче сюди, от, до Тернополя, тут є перша категорія, тут по одній стороні рух буде проводитися, друга буде проводитися. А от зараз в даний час, де є дворядний рух, ми вимушені тут перекрити його і зробити об'їзд. Світлана Лазорик, Анастасія Чичко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Дорога М-19 Доманове-Ковель, Чернівці, Теребличе – це частина європейського автомобільного маршруту Е-85. На Тернопільщині вона сполучає Кременець, Збараж, Тернопіль, Теребовлю, Чортків і Заліщики. Востаннє дорогу М-19 в області ремонтували 15 років тому, каже виконувач обов'язків начальника служби автомобільних доріг області Ігор Раєнчук. Зазначу, це третя ділянка дороги в області, яку ремонтують під час проєкту «Велике будівництво». Це спільний проєкт президента та уряду, який стартував 1 березня. Під час нього будують та ремонтують школи, дитячі садки, приймальні відділення лікарень, стадіони та дороги. Це роблять за державні кошти, кошти Державного фонду регіонального розвитку, а також за кошти з місцевих бюджетів. Під час президентської програми «Велике будівництво» на Тернопільщині збудують 5 шкіл, 5 садочків, 5 об'єктів спортивної інфраструктури та 6 ділянок автошляхів області. Сьогодні на Тернопільщині відкрили 3 нових поліцейських станції. Одна із них – в селі Іванківці Тернопільського району. Вона буде обслуговувати 8 населених пунктів, які входять до Тернопільської громади, повідомив начальник Нацполіції області Олександр Богомол. За його словами, ще 2 станції запрацювали в Тернополі. Їх відкрили на вулиці Злуки, 9 та на проспекті Степана Бандери, 88. У кожній з них працюватиме по 3 поліцейських. Відбулось відкриття поліцейської станції на масиві Східний. Станція буде обслуговувати близько 40 тисяч населення. Люди звертаються з різними проблемами, від сімейних скандалів до крадіжок. Поліцейська станція – це допомога органу місцевого самоврядування для поліції, адже це територія, яка є на балансі органам місцевого самоврядування. Нам міська рада допомагає в облаштуванні цієї поліцейської станції. Ми вже забезпечуємо людьми поліцейським, які будуть обслуговувати цю територію. Олександр Богомол каже, Тернопільщина – перша область, де в 2016 році почали реалізовувати проєкт «Поліцейська станція». За його словами, наразі в області відкрили 16 таких станцій. І про ситуацію з коронавірусом на Тернопільщині. 985 жителів області, які хворіли на COVID-19, одужали. Про це повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, за попередню добу лабораторно підтвердили 11 нових випадків коронавірусної інфекції. Лабораторно підтверджені випадки за попередню добу розподіляються таким чином. Тернопіль – плюс 4, Тернопільський район – плюс 7. Це всі дорослі. Серед захворілих кількість медичних працівників не збільшилася, складає 288. Кількість летальних випадків не збільшилася, складає 26. Кількість осіб, що лишаються під
підозрою 20. Загалом на Тернопільщині коронавірусну інфекцію виявили у 1305 осіб. Кількість підозр на COVID-19 з початку спостереження – 2589, повідомив Володимир Паничев. Найвища захворюваність, за словами епідеміолога, у Монастириському, Кременецькому та Шумському районах. За попередню добу методом імуноферментного аналізу протестували 426 осіб. У 15 з них виявили антитіла до COVID-19, каже Володимир Паничев. Методом полімеразно-ланцюгової реакції від початку пандемії протестували 15363 людини. Лабораторія проводила дослідження матеріалів, які ми отримали з Львівської та з Волинської областей. Станом на вчора такі дослідження завершені. І всього за вихідні дні кількість таких матеріалів на загал склала 1000. Лабораторно підтвердили коронавірусну інфекцію у 33 працівників швидкої допомоги, розповів Володимир Паничев. Нагадаю, тиждень тому на станції швидкої допомоги №1 у Тернополі виявили спалах коронавірусу. Там хворі 26 працівників. Цю станцію закрили на карантин. На виклики їздять бригади з двох інших тернопільських станцій швидкої – №2 та 3, що на вулицях Шпитальна та Київська, повідомив директор Центру екстреної медичної допомоги Михайло Джус. Також коронавірус підтвердили в працівниці Тернопільського дошкільного навчального закладу №12, розповіла речниця міськради Мар'яна Зварич. Через це, за її словами, від завтра садок не працюватиме. Мобільні групи медиків мають перевірити на COVID-19 усіх працівників садка. Начальниця міського управління освіти і науки Ольга Похиляк підтвердила цю інформацію і розповіла, що захворіла методистка цього дитсадка. Останні три дні минулого тижня її не було на роботі. Як зазначив Володимир Паничев, жінка контактувала з хворим на коронавірус. Інфекцію неї підтвердили 8 червня. У контакті з пацієнткою перебували 13 людей. Вони на самоізоляції. Про відновлення роботи дитсадка №12 тернополянам повідомлять додатково. І найбільше випадків COVID-19 в області наразі зафіксували в Кременецькому районі 413, 294 людини. Там вже одужали. І найменше випадків COVID-19 було зареєстровано в Бережанському та Зборівському районах. По троє людей на сьогодні всі вони здорові, каже Володимир Паничев. Загалом, як повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов, на сьогодні в Україні 27856 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 12412 пацієнтів вже одужали, померли 810 людей. Найбільше випадків COVID-19 виявили в Чернівецькій області – 3729, Тернопільщина сьогодні на восьмому місці – 1305 випадків. І найменше у Луганській області – 54 випадки. Це дані з підконтрольної Україні території. У Тернополі розпочалася акція «Щасливі домашні улюбленці». Її організували з нагоди Всесвітнього дня подяки домашнім тваринам. Людей запрошують розповідати історії про своїх домашніх улюбленців у Фейсбуці. Так організатори хочуть заохотити тернополян взяти додому безпритульну тварину, розповіла організаторка акції Олена Мудра. За її словами, це соціальна ініціатива «Щасливі тварини Тернопіль». Мар'яна Москалик із донькою Адель вигулюють у парку той тер'єра. Жінка показує, як стати учасником акції. Ми учасники, ставимо хештег «Наші домашні улюбленці». Я заходжу на свій фейсбук, викидаю розповідь про нашу улюбленицю Жасмін. Прошу взяти всіх участь з нами. Тато приніс її в коробці. Я була дуже рада. Я хочу, щоб ви всі цінили тварин, які у вас є, і ніколи їх не били і не кричали на них. Учасник акції Сергій Смерчинський – власник собаки Нєжі. Він знайшов її на вулиці 10 років тому. За його словами, зараз тварина живе у квартирі на 9-му поверсі, спить на ліжку із господарями. Разом з ними часто подорожує. Ми знайшли її біля Кози. Це був січень, був мороз дуже сильний, мінус 18. І там було таке щеня. Ми забрали її. І почала в нас жити. Вона була в чудовому стані. Тобто, на диво, ніяких проблем не було. Єдине, що дуже замерзло і хтось залишив. Я не розумію, як це можливо. Єдине, що бувають приступи, дуже серйозні приступи ніжності.
вона так любить ніжитись. Щоб стати учасником флешмобу, потрібно зайти на свою сторінку у Фейсбук, завантажити фото домашньої тварини та позначити хештегом через нижнє тире «Щасливі домашні улюбленці» та написати історію про тварину. Організували акцію учасники соціальної ініціативи «Щасливі тварини Тернопіль». Вона триватиме до 15 червня, розповідає організаторка Олена Мудра. Буде святкуватися тиждень вдячності домашнім тваринам, і ми організували такий флешмоб для того, щоб люди мали можливість поділитися своїми домашніми улюбленцями на світлинах і розказати про них. Насправді це важливо. Ми насправді побачимо, скільки в нас вдома живе тварин. Можливо, в людей з'явиться бажання брати тварин безпритульних з вулиці. Їх у нас багато. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться вже о 20:30.